Січень 1918 року. На підступах до Києва зосереджується багатотисячна більшовицька армія під командуванням Муравйова. За задумом більшовиків, конфлікт революції, що назрів у грудні 1917 року і переріс згодом в українсько-російську війну, мав розв'язатися захопленням столиці незалежної тільки-но проголошеної Української Народної Республіки. 29 січня 18-го року під Крутами відбувся бій. Жертвами військового зіткнення з підрозділами добре озброєної армії більшовиків стали українські студенти-курсанти. Підсумок цього бою багато в чому змінив розстановку сил на політичній арені. Лише на початку 90-х років минулого століття з'явилися оцінки щодо цієї події. В тому числі полярні – від героїзації подвигу студентів, порівняння їх з 300 спартанцями і до зазначення про непотрібні втрати української молоді. 7 листопада 1917 року Українська Центральна Рада отримала повідомлення про встановлення радянської влади в Петрограді, про проголошення перших декретів Ради народних комісарів на чолі з Леніним про мир, про землю. 8 листопада 1917 року у зверненні Генерального секретаріату до всіх громадян України дії більшовиків було засуджено. Центральна Рада оголосила себе єдиним повновладним органом України. Було створено Комітет охорони революції. Загальні збори Центральної Ради поширили владу Генерального секретаріату на Херсонську, Катеринославську, Харківську, частину Таврійської, Холмську, Курську та Воронезьку губернії. У бурхливому вирі революційних подій українська демократія опинилася перед вибором – визнати Петроградський уряд народних комісарів і поділити всю його соціальну і політичну програму, або вести цілком самостійну акцію. Керівник українського уряду Михайло Грушевський висловився за негайне проголошення Української Республіки демократичної і соціальної. 20 листопада Мала Рада затверджує третій універсал, який проголошував створення Української Народної Республіки, але у складі Федеративної Росії. Віднині Україна стає Народною Республікою. Ми, Українська Центральна Рада, кличемо всіх до рішучої боротьби з безладдям і руїнництвом, до будівництва нових державних форм. Вироблення тих форм має бути проведене на українських і всеросійських установчих зборах, призначених на 9 січня 1918 року. Нарешті, із запізненням майже на рік, в цьому документі пролунали омріяні українцями рішення. Ліквідація поміщицького землеволодіння, передача землі селянам без викупу, встановлення 8-годинного робочого дня, припинення війни, забезпечення прав і свобод, в тому числі національних автономій. Втім, тривалий час українська влада проявляла нерішучість і нейтралітет у принципових питаннях. Цим скористалися більшовики, які серед населення і армії набували дедалі популярності. Вони обіцяли вирішити всі проблеми, критикуючи дії Центральної Ради. Більшовики розпочали боротьбу за владу в Україні. 4 грудня 1917 року Раднарком Російської Федерації висунув ультиматум Українській Центральній Раді. Мова йшла про те, щоб Центральна Рада припинила пропускати козачі частини із фронту на Дон, припинила роззброювати червоногвардійські загони на території України та визнала владу Рад. Безумовно, щоб погодитись з таким ультиматумом, а неприйняття його протягом 48 годин тягло за собою оголошення з боку Росії війну, було неприйнятним і самовбивчим для політиків Української Народної Республіки. До речі, починався ультиматум радянської влади цілковитим визнанням Української Народної Республіки. Рада народних комісарів підтверджує гноблене царизмом і буржуазією Великоросії право всіх народів на вільний розвиток, включно до їх права відділятися від Росії.
4 грудня 1917 року. Маніфест Ради народних комісарів до українського народу з ультимативними вимогами до Центральної Ради. Ціну таким промовам радянського уряду, що стали лише декорацією намірів, українська влада зрозуміє вже незабаром. На початку грудня 1917 року депутати-більшовики покидають перший всеукраїнський з'їзд Рад у Києві, переїжджають до Харкова, створюють тут перший радянський уряд. Він представляв лише 82 ради робітничих та селянських депутатів. Вже самі назви, такі як «Рада в однині» або «Народний секретаріат», як називався перший радянський уряд, створений в Харкові, говорили про те, що мова йде про боротьбу з Центральною Радою. Можна навести такі слова одного із дослідників цього періоду. Не викликає сумнівів, що Центральний виконавчий комітет Рад робітничих та солдатських депутатів, створений в Харкові, та Народний секретаріат були маріонетковими утвореннями Червоного Петрограда. Завдяки ним Раднаркому вдалося формально дистанціюватися від подій в Україні, подаючи їх як внутрішній конфлікт між Радами робітничих і солдатських депутатів та Центральною Радою. Радянська Росія розпочала агресію по відношенню до незалежної України ще до створення декорації у вигляді органів радянської влади. 9 грудня більшовики захопили Харків, а згодом інші міста вздовж залізничних колій на території України. Офіційно ж війна була оголошена 4 січня 1918 року. Зразу ж почалися бойові дії вже від імені цієї Української Республіки. Сама Росія стояла начебто в стороні. Усі столичні події відбивалися в регіонах. 10 листопада 17-го року Рада об'єднаних українських організацій у Миколаєві привітала Українську Народну Республіку. Підтримали її і війська української загони, що дислокувалися в Миколаєві – матроси та артилеристи. Однак вже 6 грудня 17-го року збори представників Червоної гвардії в Миколаєві прийняли резолюцію проти Центральної Ради. Ці події співпали з підписанням Леніним і Троцьким ультиматуму українському урядові. На Харківському з'їзді 11-12 грудня були присутні делегати і від Миколаївщини. У самому Миколаєві в останній місяць 1917-го, в січні 18-го року, відбуваються збройні сутички проукраїнських військових сил з більшовиками. Фонди Державної наукової архівної бібліотеки міста Києва, які тривалий час були засекречені, дозволяють подивитися на історію Миколаєва під іншим кутом. Маємо нагоду передивитися унікальні періодичні видання, що висвітлювали революційні події Національно-демократичний рух 17-20 років минулого століття на півдні України. На той час в Миколаєві діяло майже 50 партій і рухів. Вони мали власну періодику. На секретному зберіганні, наприклад, знаходилися український бюлетень, українська газета, соціалістичний орган Миколаївської об'єднаної української ради. 20 січня 1918 року газета публікує наказ українським частинам Миколаївського гарнізону. Організований український революційний український штаб. І розпорядження його являються обов'язковими для всіх військ воєнних частей Миколаївського гарнізону. І от об'явлення теж. Я знайшла масу заявлень від людей, які хотіли вступити в отряди вольного козачества. Запись приймається ежедневно в 11 часов утра з 11 часов утра до 6 часов вечора в приміщенні Української військової ради по Таврической вулиці 48. Це мапа Східної Європи, надрукована в українському часописі «Око» за 1918 рік. Тривалий час це видання також зберігалося в архівах під грифом «Таємно». Сьогодні фонди Державної наукової архівної бібліотеки міста Києва у вільному доступі для вивчення. На мапі чітко вказаний розподіл України за приналежністю до полярних політичних сил. Территория Украины важна для нас. Не потому, что она маленькая, не потому, что в ней нет Крыма или вот этой части нет, да? Где Харьков здесь.
а потому что Николаев и Херсон и Одесса находятся на территории Украины. 5 січня 1918 року комісар по боротьбі з контрреволюцією на півдні Росії Антонов Овсієнко віддав директиву про загальний наступ на міста України. На цей час вже були захоплені Суми, на черзі Полтава, далі відкривався шлях на Київ. Командуючим арміями, які були радянської Росії, які були спрямовані на Київ, на захоплення Києва, був призначений колишній царський полковник, член партії есерів Муравйов. Людина чистолюбна і настільки ж жорстока. І от тут проявилися наслідки тієї недолугої політики щодо створення збройних сил, яку проводили соціалістичні партії, що складали більшість в Центральній Раді. Виявилося, що захищати українську столицю перед більшовицькою навалою було практично нікому. Ця війна отримала ще назву «ешелонної», адже бойові дії розгорталися вздовж залізничних колій і полягали в контролі над ключовими залізничними станціями та найбільшими містами. Наступ радянських військ відбувався двома групами – Харків-Полтава-Київ і Курськ-Бахмач-Київ. Українським урядом були здійснені певні кроки у відповідь на радянську агресію. 15 грудня ще 1917 року було створено особливий комітет з оборони України, куди ввійшли Порш, Петлюра та Єщенко. 18 грудня був призначений головнокомандуючий, полковник Капкан, який очолив всі збройні сили Української Народної Республіки. 26 грудня Генеральний секретаріат ухвалив постанову про створення армії УНР на засадах добровільності та оплати. Створювалися українські підрозділи, такі як курінь січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем, кош Слобідської України, який очолив Петлюра. Це полки імені Полуботка, імені Богдана Хмельницького. Очевидці тих подій і історики звертають увагу не лише на деморалізованість українських військ, стомленість війною. З майже 300-тисячного війська, яке було прихильним до Центральної Ради ще влітку 1917 року, до січня 18-го залишилось всього до 15 тисяч чоловік. А передусім на дієвість більшовицької агітації та пропаганди проти Центральної Ради, що була спрямована на селянські маси, основне ядро новоствореної української армії. Українські високопосадовці лише дивувалися. Полки імені різних гетьманів, які так свідомо, так рішуче вступали в столицю України для оборони, які так гучно кричали славу українській владі, ці полки через пару тижнів дивним способом губили своє завзяття, упадали в апатію, в нейтралітет до більшовиків. І через що? Повірили більшовицькі брехні, ніби Центральна Рада складається з буржуїв. А яка ж вона буржуазна, та Центральна Рада, коли це є загальноукраїнська рада робітничих, селянських і солдатських депутатів? Володимир Винниченко. Відродження нації. Лише 22 січня 1918 року, коли більшовики, захопивши всю Україну, наближалися до Києва, український уряд пішов на розрив федеративних відносин. Мала Рада ухвалила четвертий універсал, який проголосив незалежність Української Народної Республіки. Володимир Винниченко у «Відродженні нації» писав. Центральна Рада втратила довіру серед українців, а шрапнель гармати з того боку Дніпра вже обсипала дах будинку Центральної Ради. І гарматики належали українським військовим частинам. І в більшості більшовицькі війська складалися із наших же вояків. Єдиною опорою Центральної Ради залишалась патріотично налаштована молодь – студенти Києва. 5 січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира і Українського народного університету було ухвалено створення студентського курення січових стрільців. В газетах був опублікований заклик до українського студентства.
Українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові. Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни та довговічного занепаду. Всього записалося до лав добровольців, захисників, понад 200 студентів університетів імені Святого Володимира та Українського народного університету і учнів Другої української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства. Передбачалося, що представники молоді, патріотичної молоді, які записалися в цей помічний курінь, будуть захищати від більшовиків Центральну Раду в самому Києві. Але події розгорнулись дещо інакше. Із передової до Києва повернулися представники першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького, які захищали Бахмач. Саме вони сповістили про необхідність негайної допомоги українським силам на підступах до столиці. Після десятиденного вишколу на передову відправили першу сотню новоствореного студентського куреня. Основні події розгорнулися між містами Ніжин і Бахмач біля станції Крути. Які ж сили мали сторони під Крутами? Достеменно відомо, що більшовики мали майже десятикратну перевагу. Під Крутами було задіяно близько 6 000 більшовицьких військ. Крім того, більшовики мали абсолютну перевагу в артилерії та кількості кулеметів. Що стосується української сторони, то сили їх під Крутами складали курсанти або юнкери Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького, учні і студенти помічного студентського куреня січових стрільців в кількості 116 осіб. Всього нараховувалося близько 520, по іншим даним, до 600 осіб. При 16 кулеметах та саморобному бойовому потягу з однією гарматою на платформі, який очолював сотник Семен Лощенко. Ще на мітингу в Бахмачі Муравйов закликав своїх бійців до бою. Наше бойове завдання – взяти Київ. Жаліти київських мешканців нема чого. Вони терпіли гайдамаків, нехай знають нас і одержать відплату. Близько 9 ранку 29 січня 1918 року більшовики розпочали наступ. Як пише у своїх споминах сотник Гончаренко, вони пішли у відкриту, без всякої, як кажуть, схованки, вони йшли напрямую. Але коли підпустили їх ближче, і молодь почала вогонь із всіх, із цієї зброї, то наступ трохи припинився. Після того вони переформувалися. І так цілий день періодично йшла операція. Бій тривав більше 5 годин. Українцям вдалося відбити кілька атак. Більшовицькі загони, незважаючи на втрати, вперто просувалися вперед. На допомогу балтійським матросам почали надходити інші загони Муравйова. Перший петроградський загін із тилу оборонців обстрілював радянський бронепоїзд. У студентів і юнкерів майже закінчилися набої і снаряди для гармат. Допомога з Києва так і не надійшла. У цей же час значні військові сили, зокрема загін Петлюри, Центральна Рада спрямувала на придушення повстання на заводі «Арсенал». Виступ робітників заводу, до якого потім приєдналися робітники інших підприємств Києва, організував Київський комітет Російської соціал-демократичної робітничої партії. Ця обставина і привела до того, що ешелони з військами, які знаходилися неподалік від Крут, не змогли надати допомогу українським юнакам, які вели кровопролитні бої з більшовиками. Українське військо, забравши вбитих і поранених, організовано відійшло до ешелону. З'ясувалося, що не вистачає однієї розвідувальної чети студентів – 27 чоловік. Відступаючи в сутінках,
Студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже зайняту більшовиками. Всі вони після катувань були розстріляні. Був такий епізод, коли один із студентів цієї чати, Григорій Піпський, перед розстрілом заспівав гімн «Ще не вмерла Україна», який підхопили інші студенти. Розлючений матрос підскочив до Григорія і ударом штика заколов його. Бій під Крутами увійшов в історію як символ патріотизму, жертовності, ідеалізму. І водночас це докір тодішній українській владі в її безпорадності. Вже в березні 1918 року, після підписання Брестської угоди, тіла загиблих студентів були перепоховані. У київському журналі «Нова Рада» був надрукований вірш Павла Тичини «Пам'яті 30-ти». На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Вже після того, як звільнили Київ 3 березня 18-го року, після того організували пошуки цих хлопців, їх віднайшли і були почесні похорони. Виступав Грушевський, було багато людей, і ця подія стала знаковою для історії України. 8 лютого 1918 року більшовики зайняли українську столицю, відразу ж вчинивши червоний терор щодо населення міста. Встановлення радянської влади у Києві відбувалося протягом місяця. Уже 2 березня Київ було звільнено. Яким же чином керівництву УНР вдалося змінити розстановку сил? Адже потужного війська Українська Рада не мала. Відповідь на це питання могли дати січневі події під Крутами. Значення того, здавалося б, ординарного бою було надзвичайно велике. Відійшовши організовано з поля бою і заздалегідь розібравши рейки, українські бійці затримали просування більшовиків Муравйова на Київ на декілька днів. Це дало можливість більш-менш організовано українському урядові виїхати з Києва, розташуватися у Житомирі. І, по-друге, таким чином добитися збереження легітимності українського уряду на переговорах у Брест-Литовському з країнами Четверного Союзу. З цієї точки зору бій під Крутами має величезне непересічне значення для всіх подій Української революції 1917-1921 років. І те, що більшовикам в подальшому прийшлося рахуватися з українською державністю і де-факто її визнавати, в цьому є заслуга і тих юних українців, які віддали своє життя за батьківщину. У радянській історіографії бій під Крутами намагалися замовчувати. Він не вписувався в марксистсько-ленінську концепцію дослідження історичної дійсності. У 1934 році радянська влада, намагаючись викреслити будь-яку згадку про національно-демократичну революцію в Україні, наказала знищити Аскольдову могилу, де покоїлися тіла розстріляних студентів. Місця решти загиблих так і не вдалося встановити. Загальні втрати українців на тій лінії зіткнення становили до 250 вояків і 10 старшин. Решта вояків після відступу дісталися до Києва, згодом частина служила в українській армії, дехто у 20-х роках здобув цивільний фах. Більшість юнаків залишилися на батьківщині і оселилися в радянському Києві, воліючи не згадувати про буремні події. У подальші роки організація українських націоналістів завжди ставила у приклад цих хлопців
при всякій виховній роботі, яка б обов'язково проводилася з молодими і з новими членами ОУН. Квітне сонце, грає вітер і Дніпро-ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.